terms and oxygen. They shine for healing. Isn't it a year? Isn't that here?
програма «Екзальтація». Мене звати Алінатікс, і я вітаю вас тим, що на радіо Kiss FM з'явилася нова програма, яка буде присвячена психоделічній транс-музиці, ембієнту та іншим суміжним стилям, які пов'язані із психоделічною культурою. Можна вже віднести до класики гоатрансу, про який саме ми поговоримо сьогодні та в наступних програмах. Гоатранс як стиль виник в середині 90-х років в індійському штаті Гоа. Передумовою його виникнення була субкультура хіппі. Це були люди, які ще з 60-х років потрапили в Індію і залишилися там назавжди. Поступово рок-н-рол вечірки на пляжах Гоа почали насичуватися електронними звуками, які привносили в свої композиції музиканти-експериментатори. І з часом ця музика перетворилася саме на те, що ми чуємо зараз. Слухаємо трек «Paranormal Activity» від проєкту «Freaky». Yes, FM.
Total Eclipse продовжує нашу програму з треком Can't Do That. У Гуатранса є дві особливості. Перша – це використання етнічних мотивів та семплів, які надають йому деяку езотеричність. А друга – це легендарний синтезатор Roland TB-303, без якого Гуатранс 90-х років навіть не можна уявити. Варто згадати, що TB-303 проєктувався як імітатор бас-акомпанемента для гітаристів, але не був популярний, аж поки до нього не дірвалися руки завзятих електронщиків, які перетворили його на культовий інструмент. We'll be right back.
fortune listeth. Those eyes adjusted to the dim light, everything you feel is without color. Ким був Гоа Транс у 96-му році. Це проект Ensign з треком Spiritual Transgression. В ефірі програма «Екзальтація». Наступний трек в нашому ефірі називається Touch the Sun. Проект Sun Dog.
to the sky, flying higher and higher until I feel like I can touch the sun. Чуєте, Гуатранс є досить ритмічною, насиченою та енергічною музикою, але при цьому є дуже мелодійним, та це й не дивно, якщо пам'ятати, де він народився. Поступово Гуатранс став набирати оберти і в Європі, де почали зароджуватися транслейбли, багато з яких в наш час вже стали часткою історії. В ефірі програми «Екзальтація» ця історія прозвучить у вигляді трека «Bonnie Incus» від проекту «It's Static».
Якщо ви хочете дізнатися більше про подібну музику, а також вечірки в Україні, які проходять у форматі психоделічного трансу, заходьте на сайт psyshine.ua. А зараз лягайте зручніше, заплющуйте очі та подорожуйте в казкову Індію під трек «Dig a Jig» від проєкту «Baba G». Thank you.
сподіваюся, що багато з вас зараз, якщо не досягли стану екзальтації, то напевно вже близькі до трансу. Щоб підтримати ваш стан, ми продовжуємо політ під трек неземної краси, але земного походження. Він має назву Trip Tonight, проект Етніка. Do.
дуже непомітно плине час під таку музику, і на сьогодні наша екзертація добігає кінця. Наступного разу ми продовжимо тему гуатрансу. Про це явище можна розповідати годинами, але ж ми знаємо, що найкраще розповідає про себе сама музика. Думаю, що для тих, хто давно в темі, буде приємно почути знайомі вібрації. А хто почує їх вперше, сподіваюся, що для вас це буде приємне відкриття. З вами на хвилях гуатрансу подорожував Alienatics. Я прощаюся з вами і до зустрічі в екзертації рівно за тиждень. Yes, FM. Thank you.